Будь-який випадок, то вже його посилили в карцер. Довго не сидів, три доби сидів в цьому карцері. Так. Вийшов з карцеру, розумієте, його дали за штраф до, тому, до кузні. До кузні дали його. Робив там в кузні, там підмітав, там, що треба, порядок робив, розумієте, треба було димати цей міхур, це міх, той, що вогонь підгріває, розумієте, все. От. Він був там, у кузні, тим робітником, помічником коваля. От. Так. Ну, може, колись треба було, може, вдарити молотом навіть, розумієте, як це, так. Це, от, може, таке було, знаєш, ну, начальники часто приходили. От приходив раз, прийшов начальник оперслужби, оперативний лейтенант, старший лейтенант. Пішов, розумієте, що випивши, розумієте, а ну як то, що все. Почав там говорити, розумієте. А той собі дивиться, але перед тим, як має прийти начальник, то обов'язково ще має знати, здравствуй, начальник, сказати. Розумієте? А покійний владика, він, розумієте, звертав уваги. Там хтось прийшов, він робив своє діло. Це, може, навіть і не вірив, що той прийшов, знаєте, той прийшов, розумієте, те. Не з гуркла прийшов якийсь туди, так. І той собі тим димом, тим ковалем, тим мішком, розумієте, і що. Так. А той прийшов старший, той опер прийшов, розумієте, і там щось до хлопців, щось там той крикнув, а той чи став, здравствуй, начальник. А він не звертав уваги. Він тоді до нього прийшов, розумієте, і так, то він копнув. Будь-то він не знав, будь-то я би його розбудив, чи я би сказати, що той не звертав уваги, може не замітив, що не встав. Може сказати, здрасте, ізвіті начальник, або здрасте начальник, розумієте, що до ногою ти чого. А цей, розумієте, так стояв і димнув, розумієте, душ, що той вогні трохи так вогень. Я зблиснув, ще розумієте, там пару вагарків впало, розумієте, що, але що він не звернув увагу. Той копнув його, подивився і не казав нічого. Тільки спершу я був на той п'єць, до горло, тут горло є, а там вуголь кудись впало, то так стримався на цьому, при собі руку, розумієте, все. Але говорили, я вже не присутній цьому. Але говорили, що цей старший днан перед тими другими назирателями, так, щось розказував, що от, мов, ти розумієш, яка борду, і казав, борода, не дав прізвище, а казав, борода, борду, каже, копнув, каже, то знаєте, я трошки випивши, і хто ж мені каже, неприємно, мучить розуміти, і все. Ну, і казали, також розказували, я не чув того, не можу це брехати, розумієте, так, казали, що він пішов, другого дня він прийшов, і казав, що він, пробачте мені, що я вас копнув ногою там, розумієте, я не хотів, але я був випивши, мов, та далі, що пробачте мені, пробачте все. Ну, казали, ще казав, було таке, казали, що він сповідався. Я не дуже хочу в це вірити, щоб це кіз, розумієте, що пробачення, це віру, це мені сказати, знаєте, бо його совість, ось що. Але що, казали, що він сказав, щоб хотів висповідатися, розумієте, перед цим, щоб йому простив цей гріх, щоб він копнув не роком, несподівано, а можна навмисне копнув його.